Ми продовжуємо програму Prime Analytica. З вами я, Руслан Коцаба. І зі мною в студії в цій годині політологи Олександра Решмеділова та Євген Феліндаш. Доброго вечора. Найближчим часом говоримо про таке. РНБО відзвітувала про стан українців у Нових Санжарах, евакуйованих з Китаю. Дональд Трамп з Борисом Джонсоном можуть завітати до України. Син Луценка засвітився в справі про контрабанду лісу. Рада національної безпеки та оборони на офіційному сайті відзвітувала про перевірку на наявність коронавірусу серед українців, евакуйованих з Китаю. За розповсюдженою інформацією, жоден з 89 евакуйованих, які перебувають в Нових Санжарах Полтавської області на обсервації, станом на сьогодні на коронавірус не хворі. Втім, як повідомляють італійські ЗМІ, перший випадок зараження коронавірусом серед українців вже зафіксували в Італії. Зараз, коли у нас відкриті кордони з ЄС, проникнення епідемії до України може бути питанням часу. Принаймні, фахівці з імперського коледжу Лондона впевнені, що близько 2/3 випадків зараження коронавірусом ще не підтверджені офіційно. Хворих може бути вдвічі більше. Втім, і паніку наганяти точно не потрібно. Ми провели невелике власне опитування серед молоді щодо ставлення до цієї ситуації з коронавірусом. Пригадали ми їм і про події у Нових Санжарах. Мені прикро, що такі явища присутні у нас ще у спілкуванні між собою. Треба вчитись діалогу. У нас були такі мікроспроби посіяти паніку в Києві, тому що у нас багато реально міжнародних студентів, в тому числі і з Китаю, і там були там ці от такі от. Закидони, там в НАУ, туди-сюди, скоріш за все, коронавірус, все, паніка. Але я думаю, що якщо він би був, то це було б якось цивілізовано. Тобто це просто, мені здається, просто засіб маніпуляції. В кожній програмі була якась щось про коронавірус. Там не було пояснення, що це, як це. Там було саме залякування людей. Тобто так, людина без медичної освіти, без біологічної освіти, можливо, навіть без вищої освіти не зможе адекватно проаналізувати те, що вона почула з телевізора і зробити якийсь свій висновок. Ми живемо в таке время, що дійсно удивитися можна каким-то по-настоящему ужасним вещам. От такое вот, варварство, какое-то скудоумие, на данный момент не является чем-то удивительным. Оно является только печальным, что это докатилось и до нас, что мы уже как какие-то, опять же, варвары. Я спочатку теж сумнівалася, а чи розумне це рішення? Тому що навіщо привозити хворих людей до себе, якщо в мене немає довіри до влади, і я сумніваюся, що наша влада зуміє забезпечити оцей карантин для тих, кого вона привезе. Але потім, уже прочитавши інформацію, що не всі люди роблять, більшість людей, прочитавши заголовок, вони зробили свій висновок і далі не поглиблюються, не шукають першоджерела. Тобто людьми легко маніпулювати. І перше моє, спочатку я була проти, а вже потім я вже зрозуміла, що якби забирають тільки здорових українців. Я вважаю, що в цій ситуації мог опинитися кожен. І у нас повинна бути певна якась солідаризація, повинна бути взаємоповага. І як би нам не було тяжко, ми повинні об'єднуватись. Кожен може бути на їхньому місці. І я абсолютно дуже жаль, що ці люди оказались в такій ситуації. Перед тим, як прийти до обговорення, я хочу сказати, що, власне, це відео лісопитування робив я сам, бо я був в якості тренера на зимовій студентській республіці, і, відповідно, я щороку там мене запрошують, я читав їм лекцію про миротворчу журналістику, і це унікально була можливість, коли запитати саме молодих. Бо ми, журналісти, всі знаємо, настільки важко робити бліц-опитування на вулицях, коли переважно відгукуються люди старшого покоління. А молодь ніхто не чує, і зараз ви маєте можливість унікально почути тільки молодих людей, власне, до їхнього ставлення, до того середньовіччя, що відбувалося в Нових Санжарах, і ми були від того шоковані, власне, цілий світ від того шокований. І зараз ми якраз проходимо до обговорення під тим кутом, що, можливо, завтра-післязавтра оголосять пандемію. Це коли епідемія на цілий світ. Насправді ситуація серйозна. Давайте було зазначено не наганяти, не маніпулювати, не згущати безпосередньо фарби, але треба розуміти загрозливу реальність, треба розуміти
Є карти розповсюдження вірусу, є постійна динаміка. Ми живемо в час діджиталізації, можна це відслідковувати досить швидко, розуміючи, наприклад, що Європа вже повністю занурюється, і не тільки через, скажімо, ситуацію в Італії. Ось саме ці міграційні процеси, тому що в Європі дуже багато таких моментів, що, наприклад, працюють в одному місці, живуть в іншому, і це все мігрує. Пані постійно. Пані Сандра, це середньовіччя, яке було, це від не про інформацію, але від того, що люди не вірять владі. Зникли всі ці пов'язки в аптеках. З пов'язками, до речі, так само так. Є ажіотаж, і це підтверджується всі, хто звертаються до аптек, їх або треба... Це показує, що влада не реагує. Гуртом купувати, тобто там насправді якісь там... В інтернеті теж не можна купити. Від 50-100 штук, там дуже серйозна ситуація зараз. Або дуже дорогі пов'язки, якщо вони якісь іноземні такі... Цим є. Питання з санжарами, воно дуже глибинне, на моє переконання. Наприклад, що нам каже влада? Профільний міністр нам зазначає, що взагалі журналісти не цікавились ні брифінгами з приводу коронавірусу, ні взагалі тим, що начебто влада ініціювала роз'яснювальну роботу, що їх не чули. А бачимо, що студенти кажуть, що навпаки нічого не пояснюють, нічого не зрозуміло, потрібно фахову освіту мати, ще якісь моменти. Тобто є реальна прірва комунікації, і з цим треба було щось робити. Ну, ми пам'ятаємо, що влада казала устами пана Богдана, що ми напряму, нам не треба журналістів, ми напряму будемо комунікувати з народом. Дивіться, яка ситуація. Ось, наприклад, поїхав до Нових Санжар пан Комаровський. Він має добрий свій фан-клуб дописувачів, підписників. Саме популярний терапевт. Так, і мені здається, що навіть його присутність, там його позиція з приводу цієї ситуації, його коментарі, вони могли заспокоїти велику кількість українців, які в свою чергу могли вже заспокоїти сусідів, сім'ї, решту медів. Тобто мені здається, що якщо влада зараз піде шляхом долучення фахових спеціалістів в якості представників, ну, наприклад, я так розумію, що там якби долучали Комаровського, Тодурова до Міністерства охорони здоров'я, це могло б тимчасово або тривало купувати цей негатив. Дякуємо, але мені здається, що ні одна фотографія з нашою міністрихою охорони здоров'я, коли поряд фельдшер і лікар були просто в пов'язках, а вона була в цілому такому інопланетян на комбінезоні, воно вже навіює більше паніки, ніж хто би тільки міг сподіватися. До речі, хочу сказати, бо ви представник, прихильник лівої ідеології, власне, в Мигово, в Чернівецькій області, там, де показували, навіть на лижах катаються і тому подібне, це якраз, власне, ліва молодь збиралася на них щорічний фестиваль «Зимова республіка». Але повертаємося, власне, до того середньовіччя і те, що українська влада провалила не тільки комунікацію, а навіть і на перспективу з тими навіть дешевими копійчими пов'язками, вона показує, що вона не готова до цього виклику. Ви сказали, міністр на інопланетянина була похожа, да, в там костюмі, скафандрі. Так, ну, у нас 80% Кабміна, вони, по суті, свої інопланетяне. Те люди, оторвані від наших реальностей. З такого боку. Це люди, да, це люди грантоєди, які так чи інакше зв'язані всі с этими международными западными фондами, там, Соросом и так далее, которые там годами кормились на этих грантах, учились там зачастую и так далее. Они не знают реалий жизни, они украинской жизни, да. Они все, на что заточены, это писать вначале заявки на гранты, а потом творчески осваивать эти гранты. Все. Поэтому реального опыта управленческого и понимания, как вообще, что работает, у них абсолютно нету. И это мы видим по результатам работы этого правительства, да, Гончарука, в том числе и в сфере здравоохранения и во всем остальном. Поэтому тут я не удивляюсь, тут как раз было соответствие внешнего облика, да, и сути. А теперь по сути коронавируса. Только собирается еще Всемирная организация здравоохранения объявить пандемию. То есть пандемии еще нет. Но пандемия – это глобальная эпидемия. Ну так, але вже вони знають, що дві треті – це поки що не облікованих, ймовірно, заражених. Но, тем не менее, они еще не объявили, но, скорее всего, объявят там через какое-то время, если увеличится еще больше и так далее. Вот. Это сразу же, ну, реакция пандемия, ужас, кошмар, смерть, там, испанка, 1918 год, миллионы погибших, да, ассоциации. А на самом деле я хочу напомнить, что, например, в 2009 году была объявлена пандемия свиного гриппа, так называемая H1N1.
То есть тогда объявили пандемия гриппа свиного, которая действительно там тоже смертность была, многие люди умирали и так далее. Я думаю, помнят многие, какая была тогда тоже паника. Маски выгребали, там эту оксалиновую мазь, Тамифлю там Тимошенко в аэропорту пиарли, встречала, да, спасение привезла там в Украину и так далее. Паника тоже была достаточно серьезная. И что? И ничего, все прошло, как говорится, ну в каком смысле прошло? Вымерли. Вирус Эболы был тоже объявлен. Не вымерли. Свинячьи курицы я была. Ни в Украине никто нигде не умер. Да, какая-то часть людей, к сожалению, ослаблена. Ну кто себе заробил на там и флю, кто на повязках. Да, да, да. И более того, я напомню, что вот этот тот же свиной грипп и другие штаммы, да, гриппа, они в осенне-зимний период у нас постоянно. У нас сейчас эпидемия гриппа. Такого, ну вот, не коронавируса, а гриппа. Ну, до речі, від ускладнення простого грипу щодня помирає десятки людей в Україні. Каждый день у нас умирають люди от этого. Каждый день. Дифтерія 150 тисяч на 40 мільйонів, при тому на півтора мільярдний Китай, 75-82 тисячі, це ж неспівставимі цифри, порядок цифри інакший. А корь, которую ми, одні з мирових лідерів, і так далі. Тобто у нас туберкульоз тот же, да? То есть у нас каждый день, ну, умирают люди от каких-то болезней. До речі, ви нагадали, глядачі повинні знати, що 1 квітня закрывают все психоневрологичные и туберкулезные диспансеры. И все, кто там с открытой формой туберкулеза, которая очень опасная для окружающих, они, ну, выйдут на улицу, будут среди нас. Без слів. Это я к чему? Я к тому, что угроз, в принципе, и так достаточно, но мы с этим давно живем, вот с подобными угрозами, да, привыкли, и как бы, ну, подавляющее большинство населения живо или там и здорово, или относительно здорово. И, ну, это, ну, не смертельно все далеко, вот с те угрозы, которыми мы живем для большинства подавляющих. Комаровский грамотно пояснил, вирус, как вирус, если вчасно знать. И коронавирус, да, то есть тоже из этой же оперы. Да, какая-то там небольшая часть людей может погибнуть, к сожалению, да, но в процентном соотношении не больше, чем от свиного гриппа. Все одно, я мушу вам сказати, мене всередині так перевернуло все, коли я бачив, що мої земляки, скажімо, Тернопіль, Львів, Хресна Хода, Молебни, в Нових Санжарах, взагалі, пам'ятаєте, така є гравюра, по-моєму, Дюрера, 1649 рік, і типу, як тоді теж була епідемія чуми, і просто знищували євреї, бо буцімто євреї, вони якби вважалися, що вони брудні. І їх, це такий був спалах антисемітизму тоді по всій Європі, в Іспанії, все. І я, до речі, подивився, щось недалеко ми втекли. Що 17 століття, що 21 століття. Да, это говорит о том, что у нас общество, ну, болеет, к сожалению. Легко маніпулюється. Легко маніпулюється, болеет и так далее. А насчет, почему коронавирусу паника и так далее, а посмотрите, сколько заинтересованных в этом лиц. Начиная, извиняюсь, от СМИ, которые объективно заинтересованы, чтобы больше их читали, смотрели, дякую, заходили обучаюсь, и так далее. Дякую, обучаюсь, мусить перерваться, у нас есть телефонный дзвіночок. Доброго вечера, в прямом эфире. Добрый вечер. Будь ласка, ваше запитання. Я хочу вам сказать, что коронавирус, ваше руководство специально хочет завести Украину, чтобы уничтожить нас, еще больше народу по Украине. За время, від коли мы стали вольными, погибло больше народа, тим роки Великої Вітчизняної війни і Голодомору. Ви спеціально уничтожаєте цих людей, які ще залишилися, тих 30 мільйонів нещасних на нашій території. Хочете продати землю, уничтожити цей народ. І ще я хотів питання повернутися до війни в Донецьку. Чого Зеленський, чого Порошенко їздить в Америку, в Германію, туди, куди вона? Чого він їде до Путіна, не сяде не за скрулий стіл, не побалакає на цю тему, за ці воєнні дії, хто стріляє, кого стріляє? Дякую. Ну, воєнні дії, тут коронавірус, теорія змови, Україну всі хочуть знищити. Ну, з одного боку, є дійсно побутує в народі така версія, що буцімто, якби, скажімо, от, пані Богуцька, Смаглюк, так? Василевська-Смаглюк і Богуцька, якби вони дійсно заразилися, пішли в Верховну Раду і там би зробили таку одночасну люстрацію, можливо, було би краще з учасними виборами, але це чорний гумор, це просто показує рівень зневіри людей до тих, кого вони обирали. Я думаю, що питання досить глибоке, і ми частково його вже сьогодні піднімали. Насправді, я би відрефлексувала на заяву однієї зі студенток, що немає довіри до влади.
Це ключове питання. Насправді воно стосується кожного, незалежно від віку. Молодий ти, похилого віку, чи це умовно таке ядро, серце, яке заробляє гроші і запускає всі механізми. Тут питання довіри до влади. Саме це є причиною, чому люди від'їжджають, імміграційні процеси. Це не довіра до влади, незалежно від того, хто при владі. Ми бачимо, що при зміні електоральних циклів довіри немає. І оці всі казочки, що насправді влада буде реалізовувати свою політику руками професіоналів, на яку в багатьох моментах клюнули українці, вони повірили, що хочемо нових професійних, воно зараз не так не збувається. І коли ми з вами говорили, що а яким чином зараз виходити, ми ж в принципі знаходимося або увійшли в обговорення цих кадрових ротацій, хто може умовно простягнути руку допомоги нашому кабінету міністрів для того, щоб вони виходили з цих кризових ситуацій, тому що коронавірус – це умовний чорний лебідь, його важко було спрогнозувати, бо взагалі неможливо. А є загрози, які можна прогнозувати, які розуміємо, економічний стан речей, він прямо пов'язаний з діяльністю, соціальний блок, охорона здоров'я, безпосередньо там оборонки і решта моментів. Мені здається, якщо планово не буде, от не сядуть так за столом і не скажуть, що умовно, як ми там будемо рятувати там МОЗ, я кажу, там долучити професіоналів тут, як ми будемо правоохоронну систему рятувати, потрібно долучати професіоналів, бо, наприклад, я розумію, що якби так ми за цією логікою, ну, наприклад, прийшов би умовно Портнов в правоохоронну систему, він би міг налагодити систему. Якби, наприклад, ми говорили там про спорт, так, от зараз кажуть, що у зв'язку з коронавірусом можуть взагалі і Олімпіаду відмінити, ви знаєте це. Так. Я не думаю, що для нас це зараз... Італія відмінила всі матчі. Що це найголовніше, але це так само загроза для спортивного світу, це ключове. Ось в Україні, наприклад, як би це, якби, наприклад, долучали професіоналів там в спорт, наприклад, там Бубку або говорять там, не знаю, там Шовковського, ще когось, людей, які зсередини знають проблеми. Тому що в нас досить часто, коли говорять нам прізвища міністрів, вони нам ні про що не говорять. Це ж не просто нові обличчя, це unknown. Вони взагалі невідомі. В них немає ні політичного бекграунду, ні політичної репутації. Тому, коли зараз комусь там подобається, не подобається якісь прізвища, кажуть, в них є шлейф. Ну добре, що в них хоч щось є. Це значить, вони щось в житті робили. Вони мають якісь сліди свої, знаєте, так звані, і за ними можна проаналізувати їхню подальшу траєкторію. Тому що коли приходять люди, ось про що казали, там, наприклад, дотичні до різних грантових структур, то вони більше шкодять. Я так іноді жартую, що кількість умовних грантоїдів в державному середовищі, вона напряму пов'язана з кількістю непривитих дітей, знаєте, в групі в садочку. Якщо їх декілька, це не критично. Не було б тої біди з дифтерії, якби були прививки. А коли в тебе вся група непривита, або умовно, вся група грантоїдів, там починаються серйозні проблеми. Дякую. Зараз перервемося, і у нас телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Будь ласка, не мовчіть. Добрий вечір. Добрий вечір. Питання ваше. Я із Тернопільщини цікавлюсь таким питанням. Скажіть, будь ласка, чи знаємо ми від нашої влади насправді, яка буде ситуація в Україні з коронавірусом? Бо таке в нас відчуття, що саме перше, яку ми знаємо правду, це від наших дорогих журналістів. А насправді влада від нас все приховує. Дякую, дякую. Ну, я вам мушу сказати, що... До безчастя деяких моїх колег, саме журналісти доклалися до того, що оця, намагаючись бути хайповими, намагаючись випереджувати, скажімо так, слово, а щоб думка відставала від слова, то часто журналісти доклалися до тієї істерії, яку ми бачили і, власне, в вашому рідному Тернополі, і не тільки в Санжарах, але й у Львові, коли люди по якусь ту таку густу темінь середньовіччя. Пане Євгене, я навіть не знаю, яким чином. Ми бачимо, що дійсно влада провалила комунікації. Як ви можете поясніть, підберіть слова народу, що коронавірус – це той самий вірус, тільки просто ще новий, що природа завжди мутує, і що зими, майже що зими, є нова версія, яку не беруть стандартні антибіотики? Не, ну так і є. Це, можна сказати, різновидність грипу, да? Определенна, ну, яка не була ще до цього і так далі. Але такі різновидності або похожі, він завжди мутує, мутація завжди відбувається. Да, періодично появляються, і поэтому періодично появляються нові лікарства, тому що від нових от цих от штамів, да, старі лікарства зачастую не діють. Вот, поэтому, да, адаптируются, многие антибиотики там первого поколения уже практически вообще не действуют, например, да, но на вирусы антибиотики вообще не действуют. Ну, короче говоря, это
Опасная, безусловно, опасная, но не угрожающая там, вымиранием массовым и так далее, смертями болезнь. Процент тех, кто выздоровел, уже переболев коронавирусом, он в рази, в несколько раз больше, чем процент тех, кто умер от этой болезни. Але разом з тим мене насторожила своїм ситуація, коли віце-прем'єр Ірану сама захворіла, власне, формою коронавірусу. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Доброго вечора, ви з нами. Хто ви, звідки ви? Будь ласка. Я з Чернівців. Вітаємо. Я хочу таке сказати, що колись президент Зеленський обирався на президента, він сказав, що він буде совєтуватися з нами, з людьми, кого на яку посаду ставити. Нам не потрібні нові обличчя, нам потрібні, би були люди, що розуміли, що, які вже робили роки, такі, наприклад, як Червоненко, багато таких, як Портнов. Таких поставити, щоб, бо не можна вже слухати цю корупцію, слухати, це просто люди вже ці старі можуть повмирати, чути за такі великі гроші, що розкладаються, і ніхто нічого не робить. Як можна було розрахувати злізно міністра інфраструктури і не зробити аудит? Ну, добре, накрав ці мільярди, розрахувати, і де гуляй. Я щиро вдячний, що ви такі компетентні. О, дійсно, ви як народний експерт, і дійсно, це є дискусія така на години. Але в даній ситуації можна коротенько? Я дуже часто кажу, що в країні, в якій немає цілковито спорту, культури, театру, мистецтва, ну, загалом такого, знаєте, масового, всі сфокусовані на політиці. Це найкращий наш серіал, це найкраще дійство, за яким слідкують всі. Саме тому в нас таке різноманіття і інформаційних каналів, і політиків в нас дуже рясно, і багато з них є медійними персонами. Вони є не просто, треба розуміти, є політиками. Зараз таке популярне слово є інфлюенсерами. Вони насправді надихають когось, на когось діють, когось підбурюють. Тобто в них є свої власні фан-клуби, те, про що ми говорили. Ну, взагалі, де ти кажеш, що 95-й квартал зараз перемістився під купол Верховної Ради? Що ж, дехто. Так, це пряма наша реальність. Так вони відбуваються. Я ще хотіла ще відрефлексувати. Ось була репліка ваша, що таке махрове середньовіччя. Насправді, ми проходили певні процеси і в 90-ті, коли була ситуація розчарування у владі, недовіри до інституцій. Тоді, пам'ятаєте, дуже рясно були різні екстрасенси, лікарі, якісь там цілителі і багато чого. Коли люди не довіряють чомусь звичайному, ну, класичному, вони починають шукати альтернативи. Тому тут є якісь там молебни за спасіння додаткові, є якісь піснопіння, є якісь інші реакції. Тобто людина насправді так демонструє відчай. Це говорить про те, що вони не знають, на кого покластися, на кого перекласти відповідальність. Тут країна, держава, вона втрачає монополію на не тільки правопорядок, а на монополію надати відчуття захисту громадянам. Ось коли громадяни не відчувають себе захищеними, отієї довіри до влади нема, це загроза не тільки діючій владі, а загалом державній системі. Але, будь ласка, дійсно це захищення, щоб, не дай Бог, повторилося, коли перед телевізором стали слоїки банки з водою, заряджали. Оце дійсно, я просто це пригадую. Чому? Я шокований, коли... Гаразд, забудемо, не будемо піарити тихого в шарлатані. У нас є ще телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Да, добрий вечір, пане Руслан. Гості студії, добрий вечір. Це Краматорськ. Привітаємо. Да, ну, насчет, я думаю, скоро і Чумака будемо, Алана Чумака, призывати по поводу коронавірусу. Тепер серйозний вопрос. От, смотрите, ребята, всі говорять о коронавірусі в Україні, все нормально, да? По Європі він вже шагає, да, Україна красава, все хорошо. Так чому мовчать об Одесі? Это моя маленькая родина, Одесса, да? Есть такой рынок, 7-й километр, как у нас здесь под Харьковом, Барабашова, только 7-й километр – это самый большой рынок в Европе. Так вот, ребята, там население Китая – неучтенное количество. Мои друзья говорят, там, что 7 000, 8 000 китайцев, вы поняли меня, да? И никто ничего не проверяет. Ребята, они прилетают, улетают, они ездили на свой Новый год домой, и ничего. Один слух прошел только, что там пару раз вышли медики с какими-то там приборами, мерят китайцам эту температуру, ну, всем. Китайцы попрятались, как мыши, там
Під 7 кілометрів ще город є підземний. Дякую. Ну, але я все одно хочу закликати. Краще, щоб дійсно влада відрефлексувала, бо тому що тут не треба наганяти. Ми розуміємо, що людина не винна, вона коли навіть зараз це ж не карантин в Нових Санжарах, а просто обсервація. Це трошки різні поняття. І тому давайте ми все ж таки. Я би пропонував на от вашому телефонному дзвінку вже не обговорювати, чи хотіли би так? Маленька ремарка. Ну, будь ласка, репліка. Я просто хочу заспокоїти, якщо навіть ті, хто працює тут, але мешкає або родом з Китаю, вони проходять перевірку не тільки на території України, але ще й при тому, коли вони покидають, наприклад, Китай. Китай зараз дуже чутливо ставиться до всього, і я так розумію, що засоби застереження і перевірки там дуже високі. Тому давайте не наганяти, але те, що насправді є в багатьох моментах. Ось, наприклад, вчора в одному з ток-шоу запитували політиків, які поверталися з відрядження нещодавно. І кажуть, заходять, ну, перевірка. Кажуть, ви летите з Китаю? Ні. З Італії ні, ну проходьте. А звідки ти міг летіти транзитом, як в багатьох випадках зараз буває, що саме заражені люди, вони а могли... А Південна Корея, а В'єтнам? Вони, ну, багато чого, Індонезія, решта моментів. Вони могли летіти іншим просто маршрутом. А, до речі, українські політики, вони часто вивозять вигулювати своїх референтів, ну, своїх помічниць, власне, в Італію на закупи. Десь Мілан, там, де зараз, власне, літує. Гаразд, ми не будемо вже досить цю тему. Переходимо далі. Напередодні візиту до Росії в Україну може завітати президент США Дональд Трамп разом з прем'єр-міністром Великобританії Борисом Джонсоном. Про це повідає The Guardian. Цитую. Уряд в Києві наполегливо працює над тим, щоб представити українські церемонії як більш прийнятний спосіб вшанування пам'яті про страждання Другої світової війни без ризику схвалити російську агресію. Кінець цитати. Втім, Трамп і Джонсон ще не прийняли остаточного рішення. Пане Євгене, ну, тема, власне, хто поїде до Путіна на перемогу, на День перемоги, ювілеї, розділилися, так би мовити, одні, які говорять «побідобєсія», другі кажуть, навіть тут в Україні, що не треба навіть згадувати, бо українці Путіна то були в якості гарматного м'яса по обидві боки фронту. Ваша точка зору? Начнемо з того, що якщо говорити о взаємоотношеннях США, то сегодня очень важная и не сильно замеченная почему-то многими СМИ новость прошла. Государственное бюро расследования открыло уголовное производство против одного из лидеров Демократической партии США Джо Байдена. По заявлению бывшего генпрокурора Украины Шокина, по статье препятствования деятельности, значит, правоохранительным органам. То есть это по той знаменитой истории, когда Джо Байден, один из лидеров Демпартии США и сейчас возможный кандидат президента США, вмешивался, о чем он сам в открытую сказал, писал об этом и выступал, в деятельность украинской генпрокуратуры при Шокине, когда-то попытался расследовать коррупционные дела компании «Бурисма», где был замешан активно сын Джо Байдена, и Байден тогда вмешался и добился увольнения Шокина. И более того, Шокин тот же подал заявление о том, что его пытались отравить недавно, да, и он допускает, что за этим стоял тоже Байден, которому очень невыгодно, чтобы вся эта история вылезла. Наблизити вас до тієї, власне, події кілька днів тому, на Південній Галявині, позаду Білого дому, пан Трамп сказав, що якщо Україна і Росія домовляться, буде краще для всього світу. А можливо, власне, буде ще гірше, коли, скажімо, Трамп приїде до Путіна, а українська делегація підтримує, скажімо так, тих, які не хочуть, які кажуть, що це побідобєсія. Трамп, если здесь не будет в Украине изменена политика, когда что по предыдущей власти, в открытую подыгрывала украинская власть, да, предыдущая демократическая партия США в предвыборной кампании, и во многом и сейчас влияние демпартии США и всех этих Соросов и так далее остается и на нынешнюю власть. И если они будут пытаться подыгрывать незаконно, между прочим, да, в избирательной кампании кому-то там в Америке, то это, мягко говоря, будет очень плохо на дальнейшие последствия взаимоотношений Украины и США, потому что Трамп с высокой степенью вероятности победит на этих выборах осенью, после всех вот этих историй. Вот, поэтому нам нужно не пытаться вмешиваться в выборы,
американский, да, она, ну, я надеюсь, Зеленского научит история. Ну, тем не менее, предыдущая власть активно подыгрывала в истории с Манафортом и так далее. Это зараз политические трупы. Мы помним, да, и, кстати, это аукнулось и тем, и другим, кто в это был связан в истории. Это первое. А второе, нам надо расследовать и уголовные дела по коррупции, которые связаны были и с украинской стороны, и с представителями Демократической партии США, замешанной в коррупции на территории Украины, с Бурисмой, со многими другими вещами, историями. И довести расследование тоже, которое начато Госбюро расследований против Байдена, по факту вмешательства в наши суверенные дела, внутренние дела. Потому что мы не должны позволять, если мы говорим о том, что мы независимое государство, диктовать нам из-за рубежа, неважно, из Америки или еще откуда-то, вообще, как нам проводить політику внутрішню і внешню? Дякую, пані Олександр. От до вас таке не сексистське, але як власне як до жінки запитання, бо тому що ви знаєте, ми давно знайомі. Я з Галичини, і в нас на Західній Україні через одну річку, там кордон, наприклад, там з чехами, там через Румунію, там через поле перебіг. Там же поляки, а ще трошки далі перебіг, там же і тодішній Радянський Союз чи Російська імперія. І таким чином кожна з тих країн, які ми жували. Вони хотіли використати нас, українців, в якості гарматного м'яса. Мирна людина хоче жити сама, давати жити іншим і дарувати теж життя. І, власне, зараз, коли Україна може зганьбитися тим, що вона не приїде... Я пацифіст, знаєте, я противник героїзації війни, але помінути людей, тим більше знаючи, що українці поклали найбільшу ціну в Другій світовій війні і по кількості, населення, і ви знаєте, що перетворились українські села, міста в 45-му році, коли, скажімо, вже фронти пройшли і тому подібне. Ваша думка, це буде морально з точки зору, власне, я не говорю про політичні втрати, якщо, скажімо, вони проігнорують і таким чином навіть підставлять тих 15 мільйонів росіян, які мають українське коріння? Ой, багато таких моментів, на які б я хотіла відрефлексувати. Спочатку тоді на ваше питання, а потім, якщо дозволите, прокоментую позицію колеги. Тут Україні треба і українській владі визначатися, хто ми. Ми країна-переможець в цій війні. В нас умовно є позиція державна, як ми інтерпретуємо події тих років. Тому що оце, скажімо, різночитання, різні позиції, багато різних правд, умовних, історичних пошуків. Вони зараз Україну і українців в більшій мірі умовно не дають їм визначеності в цих питаннях. І може бути так, що насправді і гальмівний шлях від минулої політичної доктрини, він може ще даватися. Ну, власне, часто влада сама провокує, бо вона говорить, наприклад, часто про декомунізацію, забуваючи, в тому самому законі є слово денацифікація. Є багато моментів і навіть різних ризиків, які можуть пов'язані бути із декомунізацією, і це різного роду і виплати, і безпосередньо. Ну, власне, відзначення Дня перемоги передбачає і фінансові. Все, що може бути, насправді, лягати на плечі влади. Мені здається, що якщо влада себе не впевнено почуває в цих матеріях, то вона тоді має тоді не підбурювати хоч якусь позицію, то принаймні не підливати олії в багаття. І мені здається, що Україна має рухатись таким чином, щоб нам це було вигідно і геополітично, і внутрішньополітично, тому що це баланс. Подивіться, наскільки в нас бувають різними тижні. Один тиждень ми повністю занурюємося в міжнародну повістку дня, взагалі забуваючи про внутрішню політику. Десь ми так глибоко знаходимося у внутрішній цій кухні, що нам здається, що світ взагалі зупинився, і всі чекають, що там в нас відбувається. Оцей україноцентризм, навіть егоцентризм, іноді, які притаманні українській політиці, він має відходити. Світ не рухається тільки навколо нас і наших проблем. І досить часто, як відбувається, ну, наприклад, широка дискусія, а що буде, якщо, наприклад, поїдуть відзначати День перемоги французи або німці, або підтримують якось, що вони відвертаються... І Трамп, що вони відвертаються від України. Насправді так ніхто не бере свою політику, не вимірює її виключно українськими проблемами. Ці лідери держав і ці держави будуть рухатись так, як вигідно їм.
має Україна розуміти, що в той чи інший період вигідно для нас. Якщо особливо такі моменти так само можуть бути додатковими майданчиками для примирення, для пошуку консенсусу, для перемовин елементарних, навіть неофіційних, то їх треба використовувати. А якщо ми будемо постійно намагатися підбурювати світ, відмежовуватись, дистанціюватись, щось там робити задля нас і тільки там, вони будуть цим роздратовані. Це буде насправді тільки нам гірше, ніж на краще. І ще я хотіла зазначити безпосередньо з приводу втручання у внутрішні справи. Так, той випадок, про який ви говорите, він є дуже репрезентативним. Але навіть за нової влади ми бачимо і констатуємо велику кількість фактів, де нам диктують заходу, є навіть офіційні документи, рекомендуємо цих осіб на такі-то посади, хочемо бачити тих в таких-то списках, давайте пролобію. І це вже не прихована інформація. Якщо раніше ми про це здогадувались, і це потребувало додаткового дослідження, то ці факти вже ніяких додаткових досліджень не вимагають. Тому тут, насправді, ситуація, яку ми вже зараз маємо, вона є ще більш кричущою, ніж ті події, до яких апелюють. Дякую. Ми йдемо далі. Олександр Луценко, син екс-генпрокурора України Юрія Луценка, виявився одним з фігурантів справи про розкрадання лісу. Цим зараз займається ДБР. Як повідомляє Страна.UA, всього у справі фігурує 11 приватних підприємств. Компанія Луценка-молодшого експортувала пиломатеріалів майже на 18,5 мільйонів доларів. Ну, тут, пане Євгене, можна починати здалеку, що там це про єдиний прокурор, який не мав спеціалізованої освіти, порядок призначення, що це кум колишнього президента. Але в даній ситуації, чому влада міняється і замість обіцяних посадок знову показав хтось, що весна прийде, саджати будемо, посадимо петрушку, а садять тільки на вищі крісла. Да. Або, скажімо, робиться так безкарно розкрадання. Та влада, яка найбільше от, власне, доклалась до того, щоб Карпати, звідки я родом, були лисі, вона зараз ще й навіть стимулює, теперішня влада стимулює тих лісових крадіїв. Да, правильно сказали, Руслан, сажають не в тюрму, а сажають на власне кресло. Многих парохоботов вони плавно перекочували і при новій власті. Да, там хтось залишився на своїх місцях, а хтось там чуть на поніження або на повищення пішов. Вот, но курс во многом курс предыдущей власти, он продолжается. И система не поменялась. Очень многие связанные с предыдущей властью встроены в нынешнюю власть. И поэтому они друг друга сажать и не будут. Тем более, что большинство, не все, к счастью, но большинство и в нынешней власти, они тоже заточены на то, чтобы урвать по максимуму, и понимают, что время их тоже закончится. Если они сейчас начнут попередники, что называется, да, преследовать, то понимают, что потом их могут начать преследовать. А тут это замкнутая такая корупционная система, где никто никого по большому счету не трогает, к сожалению. Пане Олександре, от, власне, зачепили цю тему, що воно, корупція не зникає, тим більше на найвищому рівні. І от, зважаючи на те, що всі рекламують себе, монобільшість, ті, як ми називаємо, біороботи, лагідні їх зеленими значками, вони кажуть, що вони працюють в турборежимі. Чому в турборежимі не відміняють закон, який був поставлений, прийнятий на вимогу МВФ минулою ще владою, про і заборонити експорт лісу-кругляку? Чутливе питання, воно є не тільки наріжним і болючим, особливо в деяких регіонах, із тих, звідки ви родом, і Житомирщина, і Київщина, і Чернігівщина. Ну, можна будь-який регіон брати з колись рісними лісами, і вони зараз будуть повністю облисілі, а десь те, що не облисіло, то забруднено. Тому що ми знаємо, що наші ліси перетворюються просто на звалище. І це так само серйозна проблема. Дивно, найчастіше виявляється ліс. Я здивувався, щоб потрапити в Чорнобильську зону посмажити шашлики, треба 50 доларів, здається, заплатити. Щоб... Бо там виявляється частіше зон, нема цього пластика, сміття. Ну і культури тут немає ще до того. Загалом мені здається, що багато виборців, які повірили в Зеленського як в
прототип Голобородька, так, і його практичну реалізацію. Саме питання лісу, пам'ятаєте, це досить серйозні були анонси серіалу. Вони були пов'язані саме з тим, що вантажними автівками вивозять ліс, і це треба відслідковувати, дивитись. Це питання було одним з найболючіших. Тобто воно було чутливе вже на етапі прописання ще сценарію серіалу. А вже знаходячись при владі рік, вже півроку в нас... Пасувало би відмінити закон? Прем'єр-міністр з цим Кабміном, а якось питання насправді загнано в глухий кут. Ще й безпосередньо, якщо ми бачимо, що можуть бути фігуранти дотичні до минулої влади, ну, найвищих позатовців, то ми розуміємо, де могли бути умовно ті, хто дозволяв, ну, якщо не кришувати, то певні ці схеми реалізовувати. Син екс-генпрокурора колишнього. Ось тут питання, де очі діючого генерального прокурора, і якщо він їх вчасно заплющує, то чому? А якщо не розплющує, то так само чому? Це ж хлопець, найближче оточення президента Зеленського. Він же казав, що це на 100% моя людина. Чим займається пан Рябошапка? Тому що якщо ми бачимо сліди, які змогли знайти журналісти, то чим займається вся правоохоронна система? Вони ж мають безпосередньо не спати ночами і думати, як вирішувати такі проблеми. Ось тут насправді багато риторичного. Чи маєте можливість ще відповісти теж? Ні, так, ну, тут однозначно покривають. Нинішня правоохоронна система в основному покриває всіх корупціонерів, і не тільки корупціонерів, а зачастую і убійць. Да, потому что мы знаем, что убийцы ходят на свободе, там люди, которые все знают, что они там убивали других людей, это там зафиксировано всеми и вся, они ходят на прием к генпрокурору, а, например, там мама Олеся Бузины не может попасть на прием к высшему руководству страны. Поэтому и убийцы, и коррупционеры, и воры ходят на свободе, и никто их не наказывает, никаких посадок нет и близко. Дякуем. Идем далее. В уряді пропонують доплачувати понад 500 гривень за більш пізній вихід на пенсію окремим категоріям пенсіонерів. Про це повідомив прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. В разі схвалення парламентом зростуть надбавки лише у тисячі пенсіонерів. На сьогодні середній розмір пенсії складає 3 тисячі гривень. За даними з відкритих джерел, в Україні працює більше 2,5 мільйонів пенсіонерів. І цікавий факт. Голові «Укргідроенерго» Ігорю Сироті в грудні 2019 року було нараховано, виплачено понад 3 мільйони гривень премії. За рік винагород топ-посадовцю нарахували понад 10 мільйонів гривень або близько 430 тисяч доларів. І це без урахування заробітної плати. Пані Олександра, заробітна плата президента Америки 650 тисяч річна. Тут? Значить, давайте розуміти корінь проблеми. Перше, якщо пам'ятаєте цю сурову розмову між президентом і прем'єр-міністром, яка стосувалася другого шансу так званого, два ключових питання було. Перше – це надмірні виплати і премії. Треба з ними було розібратися і безпосередньо кадрові перестановки. Ну, якщо кадрові ми хоч якось з вами розібрали, то ці кричущі ситуації з преміями, вони начебто, за словами прем'єра, мали бути вичерпані, тому що там має змінитися перерахунок, саме утворення заробітної плати, ну і додаткових нарахувань. Хоча ми знаємо, що на цьому тижні рясно ходять документи, де бачимо заступників міністрів, яким як продовжували виплачувати, як до того виплачувати, так і виплачують пенсії. Я не виключаю, що коли будуть підводити риску і скажуть, що ці кадри ми змінюємо в Кабміні через те, що розформовуємо до того укруплені міністерства, посилюємо там соціалку, економіку, там підприємництво. Це буде ще зрозуміло. Це буде зрозуміло. А умовно виженуть за премії надмірні лише заступників. Тобто тих, хто насправді невідомий, кого не знають, хто мало на що впливає, але вчасно роблять оті схеми, про які ми говоримо, або, ну, принаймні, не викорінюють. Абсурдно, бо, власне, заступники не є політичними фігурами, міністри є. З іншої сторони, хочу зазначити ще з приводу ось цієї ідеї про те, щоб надавати змогу пізніше виходити на пенсію або давати змогу працювати пенсіонерам. Давайте подивимося на ту ситуацію, яка є. Зараз майже переважна більшість, хто виходить на пенсії, це ті, хто
ключова їхня частка робочого часу припадала на 90-ті роки. Тобто вони або втрачали свої робочі місця, або не могли, так. Потім знаходили себе якраз як самозайняті особи, як ФОПи. Вони зараз... Росія 90-ті називали. Так, вони переживають дуже важкі часи, особливо з загрозою нового законодавства, яке спрямоване на те, щоб взагалі їм створити умови неможливі. Для... Тобто вони будуть не тільки без пенсії, вони ще будуть без роботи. І ті люди, які стикаються з цим, вони зазвичай не перекривають доходи. Вони і пенсію мають маленьку, і дохідна частина з так званого цього маленького бізнесу. Вони змушені, бо інакше не виживуть. Вони не виживають. Підробляти змушені. Вони задіяні постійно, вони умовно зношують свій організм, здоров'я немає, вони часу не мають не приділити ні собі, ні онукам, нікому ще, чим могли б займатися. Насправді пенсія – це ж не тільки виробиток на користь держави. Це насправді той час, коли людина може видихнути і дещо відпочити. І в цьому світі пенсіонери пенсіонерів в Україні може відпочити або видихнути? Це люди, які постійно знаходяться в тонусі на межі виживання. Ми бачимо, що вони не можуть сплатити самі собі за комірне. Їм дуже важко це робити, особливо з будь-якою пенсією. Вони навіть не можуть так звані гробові свої назбирати на лікування чи на похорон. Ось в тому та й вся й проблема. І тут держава мала простягнути їм руку допомоги. Дякую. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, прямому ефірі. Добрый вечер. Будь ласка. Вас беспокоит Владимир. Я уже не первый раз вам звоню с Одесской области. Я на пенсии, бывший военный. Вот. Ну, по пенсионеру у меня такой вопрос. Скажите, пожалуйста, есть там у нас некоторые министры, как девушка, которая получает там 36 тысяч, и она сказала, что нам нужна пенсионная система, а особенно накопительная, нужно с молоду отлаживать эти деньги на пенсию. Ну так пусть скажет мне, при зарплате, это там в Киеве, в некоторых городах там зарплата большая. Здесь у нас в маленьких городках и все остальное, 5 это очень хорошая зарплата. Если при зарплате 3 тысячи и при коммуналке в 4-5 тысяч, с чего человек должен отдать себе на пенсию, если ему нечем заплатить за коммуну и за все остальное, ну и покушать, и одеться и так далее. Это первый вопрос. И по предыдущему вопросу. Давно в ваших передачах звучит тема, Зеленский сказал, это мой человек. Так вот, был там корреспондент, 12 часов давал интервью президент Владимир Александрович, правильно? Вот. Так пусть один корреспондент, журналист задаст ему один единственный вопрос. Володя, набрал ты сам этих людей, отвечаешь за них полностью. Почему ты не можешь отрубить им голову сейчас, а не ждать, когда у кого закончится какая конференция? Дякую. Ну, я думаю, что відрубати голову, это чисто не фігурально, так би мовити, як алегорія. Голову відрубати нікому не треба, але ви бачите, от, власне, запитання до вас, і ви, я знаю, як прихильник лівої ідеології. І як оцю дилему вирішити, коли людина мала подорожувати, відпочивати, а вона змушена працювати, і при тому всьому і молоді немає як допастися до якоїсь регулярної роботи, і молодь змушена теж виїжджати з країни. Слова от цих міністрів, да, з цього Кабміна. Це міністр освіти була. На висоті. Вона сказала, що їй не вистачає... 36 тисяч гривень і так далі. Я про другие слова, про то, что надо вот пенсии не обязательно, да, а нужно вот откладывать и так далее. Дело в том, что то, что сейчас происходит по отношению к пенсионерам, это их грабят и ограбили. Да почему? Кто говорит, что геноцид? Почему? Потому что пенсионеры нынешние, они платили пенсионные взносы так или иначе тогда, когда работали. Те, кто в советское время там вообще, как бы вопросов нет, все работали официально, эти вычеты шли и так далее. И многие из тех, кто и в постсоветское время, все равно так или иначе выплаты шли со своих зарплат. То есть то, что им пытаются не сейчас там дать низкие пенсии, снизить, не додать, не вовремя выплатить, все остальное, это просто ограбление, потому что они уже на свою пенсию уже заработали, уже выплачивались. Это солидарная система, когда теперь это должно возвращаться им. А их просто грабят натурально. Вот, через ножницы цен, через механизмы, когда не индексируют пенсии в соответствии с ростом цен и все остальное. Поэтому тем пенсионерам, которые уже есть, тут вообще не может подниматься никаких вопросов о том, что, мол, вы что-то не накопили. Все, пенсионеры накопили тогда. Другое дело, что те, кто
распоряжается накопленными средствами, их просто, ну, ограбили разными механизмами. Пане Євгене, добре, я розумію, держава без соціальних гарантій, особливо, коли є, так, все збільшується кількість людей, категорій населення, які потребують соціального захисту, там, пенсіонери, там, чи матері, подорож за дітьми, студенти, які не заробляють. В цій ситуації, все ж таки, я просив вас для глядачів розкрити ситуацію, а яким чином, якщо дають можливість пенсіонерам більше працювати, а як тоді молоді потрапити на легальні робочі місця? У нас робочі місця уничтожаються, а не создаються. Поэтому идут действительно пенсионеры, которые работающие, стараются держаться из-за мизерных пенсий. И вот эта вот подачка, которую Гончарук объявил, что там 500 гривен они готовы выплачивать тем, кто не раньше уйдет на пенсию. Ну, конечно, это... А миллион рабочих мест, которые он пообещал, где? Да, ну, 500 гривен. Человек, который работает, да, пенсионер, он в любом случае больше зарабатывает чем месяц, чем 500 гривен, да, за счет своей зарплаты. То есть, ну пусть это даже там 2-3 тысячи гривен, допустим, да? Ну, с какой стати он будет уходить ради того, чтобы терять 2 тысячи гривен и получать 500? То есть это абсурдное само по себе предложение. Вы нагадали мне ситуацию, что сам самокат Олексія Гончарука коштует 27 тысяч гривен. Самокат, на якому він показував... Кабмін приїхав, так. Уявіть собі. Електросамокат. І знов-таки, я теж вам це запитання, а яким чином молодшому поколінню чесно заробляти, можливо, дати, щоб в них була можливість створювати сім'ї і годувати сім'ї, якщо дійсно пенсіонери будуть, по суті, на всіх тих самих робочих місцях? Смотрите, яка ситуація. Тут ще важливий питання, але я ще хочу сказати, тому що не відсматриваємо ми це. Говорять, коли треба відкладати, да? Допустим, предыдущее поколение, вот моих, допустим, родителей, и их родителей, все, что откладывали, и много, и было приучено откладывать, да, были те же книжки, все это обесценено, утрачено. То есть вот те поколения, которые шли этим путем, они не доверяют этой системе. Дальше, условно, есть следующее поколение, которое наблюдает, что доверять государству нет смысла, откуда у нас эта тенденция и у наших политиков складывать все в чулок, в банку, в матрас, куда они там в сейф складывают. Они же не доверяют вичезнению банковской системы. Они же не несут в банковскую систему. У нас сам Гончарук пикетировал банки, да, не доверяя им. Ну, скажем так, чему мы тогда удивляемся? Значит, надо вырастить новое поколение, вот когда мы говорим уже о молодежи, и приучить их с ранних лет, с совершенно малого трудового стажа, приучить себя откладывать на потом. Но это делается постепенно. Ты не сломаешь уже устоявшиеся стереотипы у более старших поколений. Это надо делать, прививая эту культуру, разъясняя эту работу. Кто этим занимается? Где мы это видим? Ну, поэтому... бачите, накопительная пенсионная система, она должна хотя бы быть разъяснена для населения. А держава, она так само, как медичная реформу. Вони, по суті, відмінили конституційну норму про безкоштовне медичне обслуговування, ну, ввевши платну медицину, але при тому всьому немає медичного страхування. Взагалі абсурдна ситуація. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, прямому ефірі. Добрий вечір. Будь ласка, не мовчіть. Доброго вечора. Вітаємо. Будь ласка, запитання. Ігор Дніпро. Я вам скажу, коли оце починають розказувати, закупили у американців оружие на 2,4 мільярда гривень, і дороги будемо ремонтувати, то це все за гроші нас пенсіонерів. От тикнули нам по 2 тисячі і виживаєте. А за наші гроші роблять дороги, оружие покупають і прочее. Я вам скажу, жалко, що немає депутата в студії. Я б сказав, що обіжати стариков – це останнє діло. Дякую. Дякую. Ну, ви знаєте, от чим більше влада, так би мовити, косячить, тим більше є прихильників, що буцімто 20 якихось таких делікатних розстрілів чи 200 вдумливих арештів можуть врятувати ситуацію. Тобто, по суті, влада дає карт-бланш маргінальним силам, яким там ультралівим чи ультраправим, які потім на хвилі несприйняття влади прийдуть. Руслане, ти сьогодні декілька разів казав Євгенові, що ви прихильник лівої ідеології. Я тобі хочу сказати, що влада вже декілька кабінетів міністрів. Ну, тобто я беру відлік умовно від першого кабміну Яценюка. Вона своїми діями і урізанням соціалки сама провокує зростання лівих ідей, прихильників цих ідей. Питання інше, що політики невчасно реагують на ці тенденції, але загалом, якщо ти сам собі копаєш могилу, урізаючи все, що можна урізати, там підтягнемо паски, давайте ще тут не будемо виплачувати, уріжемо там, не додамо тут. Це все провокує те, що люди, перше, вони можуть бути не тільки прихильниками лівих ідей, але ще й ліворадикальних. Тому, я кажу, ультраліві чи ультраправі, все, отняти, розділіть, але з іншого боку, ви прихильник
лівий ідеї. А який сенс їм працювати на Україну, знаючи, що вони сіли в літачок? І, можливо, навіть так, тоді до своїх дітей, жінок, коней, кобил, ну, тобто в них там все за кордоном, десь на березі якогось там фігурального Женевського озера. І для них Україна – це просто як бізнес, як фабрика. Совершенно верно. Большая часть, власне, верхушки, не только нынешняя вообще, да, которая у нас сформировалась, которая не сильно меняется, она рассматривает Украину исключительно как территорию, откуда они добывают ресурсы. А свое будущее они связывают и жизнь, там, будущее своих детей и так далее, с Западом, потому что у них там недвижимость, счета, образование дети получают и все остальное. Да? Ну, вот наглядные примеры, посмотрите на наших недавних министров, Ярейска та же, да, которая рассказывали, какая она глубоко патриотическая, приехала сюда, отказалась от гражданства США. Ну, якобы, повторите, да, революцию сделали. Да, а типа была пару лет, ввела кабальные условия реструктуризации долгов, по которым мы еще десятки лет будем миллиарды выплачивать. Ну, да? Это уже наши дети и внуки. И уехала там в Пуэрто-Рико, и оказывается, ничего она от американского гражданства не отказывалась и так далее. Или я про супруг молчу уже, да, которая тут развалила здравоохранение, все, что можно, ликвидировала ту же санэпидемстанцию, систему, которую теперь думают восстанавливать перед коронавирусом. И где Супрун? Нет Супруна, а есть разваленная медицина. Вы знаете, я думаю, что у нас было такие довольно важкие, но щире обговорення, и могу сказать, что біда влади, кожної влади, бо тому що ми звідси там Кучму геть, потім геть Ющенка, потім геть потім Янукович, коротше, всі геть. Але, власне, сама влада дає оці можливість її потім критикувати. Мені дивно, яким чином уже теперішня влада, які не мають цього вірусу, які мали, можливо, попередні, бо вони мали, вони були в якійсь певній галузі професіонали, а це табула раса, тобто біла дошка. Та попробуй зробити, навіть ціною рейтингу, але зроби щось для держави, бо тому що тут тобі жити, і твоїм дітям, ти ж став карт-бланш, ти був просто по ток-шоу бігав, чи, скажімо, пікетував Нацбанк за гроші, а тут раз ти прем'єр-міністр, така халява, скористуйся, що життя дало шанс. Гаразд, я дякую нашим гостям. Зі мною в студії були політологи Олександра Решмеділова та Євген Філіндаш. Це була програма Prime Аналітика. Усі наші ефіри ви можете дивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Долучайтесь до нас в Facebook, Instagram, Twitter та на YouTube. І шукайте телеканал КРТ у Телеграмі. Попереду ще багато цікавого.